Бенвенуті ін Україну. В студії українських теленовин вас вітає Фарима Олександра. Території зі спеціальним економічним режимом будуть створені в Україні. Наразі Мінекономіки завершують розробку відповідної концепції. За словами першого заступника керівника відомства Анатолія Максюти, уряд визначить певні території, що мають проблеми з розвитком, і підприємствам, які працюють у такій місцевості, надаватимуть певні пільги. Підприємство не буде платити податок, а, наприклад, він буде нараховувати за кредит, а по завершенню проєкту він його буде платити, або, можливо, держава в якійсь мірі потім його зменшить в залежності від успішності проєкту, сказав перший заступник міністра економіки Анатолій Максюта. Втім, за словами чиновника, пільги надаватимуть лише новоствореним підприємствам, що виявили бажання працювати на територіях із слабким економічним розвитком. Президент України Віктор Янукович провів нараду з питань облаштування Криму. Як повідомила прес-служба глави держави, на нараді з питань облаштування Криму президент сказав, що Крим зупинився у своєму розвитку. Крим зупинився у розвитку не через відсутність відповідних програм. Проблема була в їх реалізації, в тому, що неможливо було проводити реформи в Криму без участі центру, відзначив Янукович. Серед актуальних проблем президент назвав нераціональне використання узбережжя Чорного моря. По Автономній Республіці Крим прийметься пілотна програма Євросоюзу. Російська Федерація також готова брати участь у розвитку Криму, у вкладанні в інвестиції, сказав президент. Президент також повідомив, що на нещодавньому неформальному саміті СНД його учасники також висловлювали готовність розвивати регіон. Багато президентів багатьох країн СНД сказали, що вони готові брати участь в висуванні проєктів з розвитку автономії. Литвин запропонував створити при Верховній Раді комітет по проблемах Криму. Спікер Верховної Ради пропонує створити при українському парламенті спеціальну структуру – комітет у справах Криму. Про це він заявив на нараді у Сімферополі під головуванням президента України Віктора Януковича. Умовно і попередньо можна назвати так – комітет у справах Криму, який би зосереджував доведення до логічного завершення всіх пропозицій, напрацювань, які вже зроблені за розпорядженням президента України і за ініціативного керівництва Криму, сказав Віктор Литвин. За його словами, ця ідея вже обговорювалася з Віктором Януковичем, і глава держави її підтримує. Міжнародний валютний фонд надав Україні перший транш кредиту по лінії стенд-бай. Друга частина буде надана після першого перегляду програми. Україна вже одержала перший транш нового кредиту. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. З цих грошей мільярд піде на фінансування дефіциту бюджету, а 890 мільйонів – у валютні резерви Національного банку. За словами віце-прем'єра, другий транш кредиту очікується в грудні. Проте для цього необхідно виконати всі параметри програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Як відомо, український уряд провів складні переговори з Міжнародним валютним фондом про початок нової програми співпраці, що передбачає виділення Україні кредиту в розмірі 14,9 мільярдів доларів на 2,5 роки. Серед умов МВФ було скорочення дефіциту бюджету України, проведення пенсійної реформи, підвищення цін на газ для населення, ухвалення податкового та бюджетного кодексів тощо. Як уточнив журналістам постійний представник МФФ в Україні Макс Альєр, перший перегляд програми «Стендбай» буде проведено у жовтні-листопаді поточного року. Голова місії Міжнародного валютного фонду в Україні Танос Арванітіс також зазначив, що в 2011 році Україна може отримати в рамках програми «Стендбай» 4 мільярди СДР. Це спеціальні права запозичення. Нагадаємо, Рада керівників Міжнародного валютного фонду схвалила надання Україні 29-місячної стабілізаційної кредитної лінії «Стендбай» у розмірі 10 мільярдів СДР, що відповідає приблизно 15,15 мільярда доларів.
Постійно ведеться запис дітей віком від 4 до 17 років до першої в Італії української недільної школи, заснованої Асоціацією українських жінок при підтримці Інституту української культури імені Тараса Шевченка під егідою Посольства України в Італії. Школа розташована за адресою місто Неаполь, вулиця Дон Боско, 8, в приміщенні Інституту Салезіані. Доїзд до школи автобусом 3С з площі Гарібальді або автобусом 182 з площі Кавур. Заняття проходять по суботах з 15:30 до 19. Педагогічний колектив школи співпрацює з Міністерством освіти України з метою отримання учнями атестата дійсного державного зразка. На сьогодні наш випуск завершено. Зустрінемось на наступному тижні. Per oggi è tutto. Ci vediamo settimana prossima. Questo programma è stato realizzato dall'Istituto di Cultura Ucraina Taras Shevchenko.